Передати земельну ділянку площею 35 гектарів в Інгульському районі в користування адміністрації морських портів України. Так вирішили депутати 21 грудня минулого року. Там планували спорудити комплекс автонакопичення, але виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова наклала вето на цей проект рішення. Я хотів би, може, думаю, депутати мене підтримують, я виступаю лично від себе. Я хотів би все-таки з ваших уст услышати, почему было наложено вето, и чтобы вы это аргументированно нам объяснили. Причиною стала низка зауважень. Я буду говорить теми фразами, которые будем выступать уже в суде. Поэтому очень внимательно относимся к стенограмме. Поэтому зауважения прошу зачитать юридического департамента мои зауважения к этому вету. Вы можете согласиться, не согласиться, я обязана поставить на повторное голосование. Але зауваження до проекту рішення з'явились і у депутатів. Скажіть, будь ласка, мала ли міська рада право давати державному підприємству дозвіл на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки в той час, коли дана земельна ділянка знаходиться в користуванні у іншої юридичної особи? На думку юридичного департаменту, нема. Наразі суперечлива ділянка, на якій планували розташувати цвинтар, знаходиться на балансі КП «Ритуальні послуги». Тепер через перевантаженість під'їздів до портів на цьому місці вбачають стоянку для вантажівок. На нашому місті дійсно затихаємося, території необхідне кладбище. Но повірте мені, що нам необхідно, і ви самі це знаєте, ми портовий міст, нам потрібен теж термінал, хорошо організований за или в городе, или за пределами города терминал. Питання передачі земельної ділянки в користування адміністрації морських портів України повторно винесли на голосування. За 0, проти 11, утрималось 13, не голосувало 7, село 31, рішення не прийнято. Інші земельні питання депутати голосували здебільшого пакетами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.